Вітаю вас, друзі, як завжди о цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас дуже крутий, почесний, поважний гість. Людина, яка десь, повторюся, раз в місяць-півтора з'являється в цій студії для того, щоб от такі, знаєте, тенденції відслідковувати. Я їх називаю такі гість-маркер. Знаєте, от люди, які приходять, і по ним ти відмірюєш температуру по палаті, так би мовити. Ну і сьогодні будемо говорити про війну, звичайно, саме про ситуацію на фронті, боєприпаси, що, куди, як. Ну і з того, що можна публічно, звичайно, говорити, про що варто говорити публічно. Але повірте, от що стосується, наприклад, боєприпасів, ця людина може знає, знаєте, іноді ситуацію навіть краще, ніж деякі військовослужбовці. Тому що це людина, яка фахово вже 10 років свого життя займається артилерією в усіх її формах. Ну, вже далеко. Зараз вже не тільки артилерію, але тим не менше, все одно це його магнум опус, так би мовити. Волонтерської діяльності, хоча це волонтерською діяльністю теж уже називати неправильно, це системна робота по, не знаю, військовій логістиці, напевно, назвам так. Ця людина є голова фонду «Реактивна пошта», а знаєте ви його як людину по імені Павло Нарожний. Добрий день, пане Павло. Доброго дня. Бач, навчився тебе волонтером не називати. Прости, Господи. Наконец-то. Не пройшло і 10 лет. Ну, прогрес, погадься. Хоч десь, хоч щось. І у нас не 10 років, а 9 років і 9 місяців. А 10 років буде в квітні. Оце, бо якщо я буду буквоєстом займатися. Так, подожди, стоп. Тоді 11 місяців, бо квітень це вже через... 11, я вибачаюсь, так, 11 місяців. Пане Павло, ви це тут, і вона, не треба тут от цього. Так, розводить. Ви вже, якщо от це доколупуєтесь, так доколупуєтесь правильно, а не от це 9 місяців. І що? От знав би ти 10 років тому, що так все буде, все одно почав би займатися волонтеркою? Чи, може, то б звалив би, вже жив би десь там в Майамі? Ти знаєш, воно було... я не про що не жалкую, навіть трішки. Ну, тобто, от все, що відбувається, то відбувається. Це... Я розумію, що 10 років я міг би займатися абсолютно іншими речами, там, досягати чогось, там, успішний успіх, як пишуть там в інтернетах і так далі. Але я не про що не жалкую, я за ці роки познайомився з дуже гарними людьми, дуже цікавими. Я впевнений, що в цивільному житті таких людей, ну, небагато, одиниці, скажімо так. Ну, ти більше, все одно більшість вже в армії, а хто ще не там скоро буде, тому, відповідно, все складається. Да? Виходить так. Добре, ладно, жарти жартами, давай тоді одразу будемо про суть. Отже, щоб так обережно сказати, яка у нас динаміка ситуації з боєприпасами без зайвих подробиць? Тобто було багато розмов, що нібито останнім часом трошки краще, постійно неправильні переклади, коли ж там ці 300 тисяч уже перших снарядів не від чехів. І, ну, чехів, окей, буде чехів. І так далі, тому подібне. Твої враження від твоїх всіх підопічних там з усіх ділянок? Ну, снаряди дійсно ми будемо отримувати від чехів. Які там інші джерела, де вони купують, нас уже, в принципі, особливо не хвилює. Головне, щоб це були якісні своєчасні поставки. Mm-hmm. Те, що я бачу, я не бачу системного покращення ситуації. Десь на якихось ділянках фронту краще, десь на яких не дуже. Добре, але, ну, такого вау-ефекту, що от просто всім дали безлімітно, я такого не бачу, щоб сказати, що от всім відкрили кран, всі можуть стріляти. Але в цілому тих снарядів, які дають, їх вистачає для того, щоб утримувати ситуацію в контрольованому стані. Тобто нема такого, що десь якийсь провал, відступають, угу, і так далі. Такий провал був, ну, мабуть, тільки в Авдіївці. Так. І стався він, ну, не тільки з артилерії. Звісно. Там і стався, ну, за багатьох причин, не тільки артилерійських. В цілому, що я бачу, що стріляють всі види зброї. Ми бачимо, публікується і хаймарсовські роботи, і ми бачимо роботу далекобійних повітряних сил, коли там скидаються керовані плануючі бомби. І ствольники працюють, причому самі різні ствольники. І Цезарі, і радянська артилерія, ну, тобто всі. Але, звісно, кількість цих пострілів, ну, вона наразі дуже мала. Ну, як кажуть, 2-3 тисячі. У нас на добу. Ну, це мене... не я кажу, це пишуть західні ЗМІ. Да, це, в принципі, суб'єктивно я з цим погоджуюсь. Тобто, приблизно, я думаю, порядок десь такий є по палаті. От якщо буде 5 тисяч там, або 7 тисяч, а я думаю, що це станеться, коли ми отримаємо цей потік цих 500 тисяч там, чи 800 тисяч від чехів, я думаю, ми відразу побачимо зміну на фронті, вона буде, ну, якісна інша ситуація. Знову ж, раз ми з тобою про арту, то давай, як завжди, всі наші ці стандартні питання. До речі, от надто бачу, що багато західних ЗМІ почало писати, що у Русні на наступний рік буде головна проблема навіть там заряди, снаряди, таке, зношені стволів.
Я з цим абсолютно погоджуюсь. Ну, бо у нас вирує такий, типу, якийсь панічний настрій, що там бездонні, значить, там запаси. CNN написали цю дурню про 300 тисяч на місяць снарядів. Які... Це бред собачий. Це бред собачий, там нема такої кількості. Тобто це означає, що вони там 3,5 мільйона на рік виробляють. Там нема таких цифр близько. Там мільйон, мільйон сто вони виробляють. Але саме головне, що у них нема власних станків по виробництву стволів. А у нас є, до речі. А у нас є. Ну, верніше, як? У них є ці станки. Ті куплені на Заході, вони були куплені ще до 12-го року, тобто доволі давно. І їхнє виробництво оцінюють зараз 50-55 стволів на рік. Ми 50 артсистем за місяць знищуємо. Приблизно. Вони відстрілюють 10 тисяч на добу снарядів. 10 тисяч на добу – це значить один ствол на добу точно ізрасходований, а по-хорошому – два. Ну, тобто, ліміт таких, ну, дальнобойних систем – це там 3,5-4 тисячі пострілів. Ну, в реальності стріляють і 6, і 8 тисяч пострілів роблять. Ну, тобто, ми можемо сказати грубо, що на рік їм просто, щоб замінювати зношені стволи, треба 365 нових стволів. Мінімум. Це такі. Тобто, вони, ну, ніяк своїм виробництвом, власним, не перекривають втрати, ну, втрати і бойові, і втрати від зношеності стволів. Вони зараз піднімають зберігання. І піднімають зберігання, вони в основному причіпні системи, які найлегше піднімають. І ще одну таку дуже цікаву річ скажу. У нас наші розвідники, вони бачать, що коли гармати заїжджають на вогневі позиції, вони з них знімають колеса. Це цікаве питання. Це швидше свідчить про що? Ну, я сподіваюся, про дефіцит шин. Ага. Да. Тому що шини, вони, ну, у нас в українській армії, у яких нема санкцій, і ми можемо за кордону вільно закуповувати шини, і більше шин, які ми купуємо, вони імпортного виробництва, не українські. У нас з цим проблеми. А у росіян, у яких є санкції, які не можуть це діло купувати за кордоном, у них ще більша проблема. У них хіба немає виробництва свого, власне? У них є, але його однозначно також не вистачає. Це один із таких моментів. Повертаючись до питання стволів, ми знищуємо там 20-40 систем артилерійських на добу. Ну, приблизно половина з них – це мінометні системи. Це міномети. Точних цифр в мене немає, бо Генштаб публікує таку загальну цифру. Ну, нехай це буде 20 артилерійських систем на добу. Це означає, що 600 систем в місяць. Приблизно. Хай вони там не повністю, там хтось пошкоджений, хтось знищений і так далі. На складах у них є, по самим сміливим оцінкам, залишилось до 5 тисяч систем. Це невідомо в якому стані, невідомо, чи можна їх підняти, невідомо, наскільки там стволи відпрацьовані і так далі. Тобто з тим, що наступного року або навіть цього року росіян будуть проблеми зі стволами, я в цьому абсолютно впевнений. Добре, ну, окей, давай тоді так спробуємо, ну, давай про арту, потім будемо на більш широкі теми піднімати. Ну, от без арти, хто б там що не казав, все одно, друзі, да, це таке. Взагалі, наскільки великою проблемою для нашої артилерії зараз стали, наприклад, ВПВ-шки і так далі? Бо багато хто говорить, що арта тепер вже, ну, по суті, не може спокійно працювати, по суті, в 30-кілометровій зоні. FPV і найбільше, насправді, більш велика проблема – це ланцети. Ну, ланцет – це один з підвідів FPV-дронів. Ну, він просто, принципіальна різниця в тому, що FPV звичайний коштує там від 500 до 1000 доларів, а ланцет коштує 30-40 тисяч доларів. І принципова різниця в тому, що FPV звичайний, він летить на 10, ну, може 12, ну, потолок 15 кілометрів. До 20 навіть, да, скажу. Але у нього є проблема – це радіогоризонт. Ну, тобто, він не може за того, що земля кругла, далеко залетати не може, а ланцет може. Тому що на ланцета стоїть, у ланцета на залі або на іншому дроні стоїть ретранслятор. І він легко може залетити на 30 і на 40 кілометрів. Це його плюси. Мінуси, по-перше, в тому, що в нього фіксована частота і фіксований модуляція. У наших підопічних точно у всіх є цукерки. Це спеціальний детектор дронів. Ну, у нас зараз їде партія ще 100 штук таких цукерків. Будемо теж роздавати артилерії. І що, як це виглядає? Коли дрон знаходиться приблизно на відстані 4-5 кілометрів, воно починає волати. Да. Вони все, що можуть з вогневої, забирають, цю оптику там, і тікають бліндажі. Тобто люди не тримують травм, не гинуть при ударах цього всього діла. Над всіми гарматами, якщо мова стоїть про причіпну артилерію, стоять так звані курятники. Так.
Я тут прочитав в інтернеті одного персонажа, який написав, що нібито він ізобрів курятник. Ну, це таке що? Окремий Лулус. Є у нас такий діятель в інтернеті, який все сам ізобрів. Ну, да. В нього там купа підписників, там по 5 тисяч лайків на кожного посту. Він там написав, що я ізобрів курятники, які тепер ставлять всі артилерісти. Ну, це дуже смішна історія, то таке. Значить, стоять курятники, натягнута сітки. Ланцет, який прилітає в сітку, він може тільки пошкодити гармату. Пошкодить цієї серії. Ну, може, якусь там гідравлічну тягу там переб'є, якийсь рукав там, можливо, якусь оптику поб'є максимум. Другий момент, то, що точність ланцета – це легенда. Ну, тобто, по тому, що я бачу, по тому, що я чув, він влучає не точно, він влучає приблизно в коло, десь приблизно 10-15 метрів радіусом. Так. У нього відносно невеликий заряд, якщо він влучає не точно, проблем особливих немає. 38-ма бригада морської піхоти опублікувала відео, як ланцет прилітає в БМП. Так. Водитель як їхав, так і їде собі далі. Тобто так, навіть не чихнув. Ну, тобто просто не точно біля нього впав. Ну, да. Да. Тобто ланцети, да, це серйозна зброя, але вона її переоцінюють. Крім того, армія виставляє величезну кількість хибних позицій. Ну, просто неймовірна кількість. Я навіть не берусь оцінювати, скільки їх. Як і русня, до речі, останнє. Як і русня. А русня почали виставляти, вони навіть далі пішли, вони манекени навіть виставляють на позиціях, щоб типу, позиція була схожа на реальну артилерійську позицію. І є декілька відео там, де наші, на жаль, повелися і обстрілюють ну, саме фейкову позицію російську. Але у нас, наша статистика каже, що звичайний макет, звичайна хибна позиція – це мінімум 5 ланцетів. Мінімум. А то і більше. Тобто вони дуже багато ланцетів своїх витрачають на фейкові позиції, тому що вони у нас дуже гарно оснащені. Вони візуально нічим не відрізняються від реальних справжніх позицій. Їх викапують, там роблять там ці капаніри, туди вкапують, розкидують там все. Ну, щоб все виглядало дуже схоже на реальну позицію. І вони ланцети витрачають ну, абсолютно по-тупому. От, контрбатарейна боротьба. Давай про це ще. Контрбатарейна боротьба. У нас є по-перше, треба розуміти, що контрбатарейна боротьба це величезний набір засобів. Ну, тобто, це можна сказати так: це засоби ураження, це там хаймарси, ствольна артилерія з далекобійними снарядами, ті самі FPV, баби-яги, як не дивно, які теж можуть доволі далеко залітати. Ну, дрон Баба-Яга, да, аградрон, який там несе доволі серйозний заряд. Актокоптер, да. Да. Але головне – це історії, це засоби розвідки. Як піймати? У нас є і супутникова розвідка, у нас є і радари. Тобто, коли росіяни стріляють, ми бачимо траєкторію, звідки воно прилетіло. У нас є засоби аудіорозвідки, і ми зараз, наша благодійна організація збирає на такий засіб для 406-ї артилерійської бригади. Смисл дуже простий – розставляються на фронті аудіодатчики. Кожен аудатчик, ну, тобто, стріляє ворожа гармата, він засікає звук, він пишеться з 3-4 датчиків, потім серверна ферма це все діло аналізує і з великою, з якоюсь долею ймовірності видає координати, де знаходиться артилерія ворога. І це відбувається в реальному часі, після того до розвідки там якимсь дроном і удар. Це дуже гарно, дуже чітко працює. Дуже швидко працює. Да, причому він може класифікувати це танк, це міномет, це там САУ, це гармата причепна і так далі. Причому це робиться по каталогу всіх систем, які є у ворога. І в контрбатарейній боротьбі ми як перемагали, так і перемагаємо досі. Ну, тобто ми втрачаємо в рази менше, ніж те, що втрачає ворог в контрбатарейній боротьбі. Це чудово, супер. Чи змінилася тактика артилерійська рашистів з точки зору того, як вони стріляють? Чи стали вони точніше, чи у них більше там краще ціле там вказання? Бо я так розумію, що величезна проблема, і зараз далі ми про це поговоримо, що у них стало набагато якісніше працювати розвідка, що у них стало більше розвідувальних дронів, чи от в чому прикол? У них, схоже, покращилася ситуація з зв'язком і з горизонтальними зв'язками в армії. Як це, про що це свідчить? Вони дуже швидко реагують. Реагують, коли якась ціль з'явилася, ну, тобто, там, скажімо, танк наш виїхав, якась там, може, артилерійська система виїхала, то раніше вона могла простояти там і півгодини, могла там і годину простояти, ну, тобто, з якоюсь ймовірністю вони бачили її, але не могли отримати дозвіл на відкриття вогню. Зараз це відбувається за хвилини. Тобто, іскандер летить миттєво? Не обов'язковий іскандер. Мова йде, в першу чергу, про ствольну артилерію. Ага. Це свідчить про те, що у них з'явились якісь засоби зв'язку, можливо,
навіть Starlink-і масової кількості. Ти думаєш, це може бути якраз оце є? Можливо, да. Ну, в мене якісь свідчень немає, це моя здогадка. Те, що вони... І другий момент – горизонтальні зв'язки. Бо раніше воно йшло там кудись там на гору, якийсь там генералітет приймав рішення, спускав там, там батареї такої-то відкрити вогонь. А зараз... Якийсь аеророзвідник, він має прямий зв'язок безпосередньо там з якимсь командуванням. Як у нас, да. Тобто дуже швидко це все діло приймається рішення, дуже швидко реагують і дуже швидко відкривають вогонь. В цьому от зміни останніх, ну, мабуть, місяця, десь так. Ну, і зауважу, що це можливо тільки з використанням гарних засобів зв'язку. А за зв'язком у росіян дуже погано. Бо наші РЕБовці, є такий стереотип, що там наші РЕБовці працюють класно. Тобто вони глушать все, що тільки можна. І за цього ну, от в інтернеті, і, ну, там, і ГУР публікує, хто тільки не публікує ці всі перехвати. Вони їх заставляють, по суті, користуватися відкритими засобами зв'язку. Більш простими, більш потужними. Які неможливо заглушити. Да, які неможливо заглушити. От в цьому проблема. Якщо казати про точність, ну, то, щоб точність у них збільшилась, ну, я б не сказав. А якість снарядів? Оце дуже цікаве питання, бо, знову ж таки, північно-корейські снаряди, там всі діла. Є багато свідчень про ці північно-корейські снаряди, що вони вибухають, ну, прямо безпосередньо в стволі. Ну, але щось же долітає? Щось долітає. От тих снарядів, які стріляють вони, це мова йде 152-й калібр, mm-hmm. самі російські артилерісти і там всі ці воєнкори, вони пишуть, що якість, ну, просто ніж плінтуса. Смисл в тому, що от, ну, в тебе є там 10 снарядів, ти стріляєш кожен, і кожного різні характеристики. Це, в принципі, унеможливує процес коригування вогню. В принципі, унеможливує. Крім того, ну, знов таки, у нас є такі якісь панічні настрій, що о, там мільйони снарядів з Північної Кореї. Наші союзники, конкретно Інститут вивчення війни, каже, що там згідно супутникових знімків, по той активності, яка була з Північної Кореї, ну, потолок 500 тисяч снарядів вони передали. Ну, але там скільки, 7 тисяч контейнерів, це ніби Південна Корея, чи хто там говорили, це до хрена. І ну, те, що вони залізницею зараз їх поставляють, чи ж не кораблями, знову ж таки, це там якась там, хто там, яка там британська, чи ще якась там розвідка заявляла. Ну, залізниці вони можуть поставляти тільки залізницею. Бо, ну, я більш ніж впевнений, що пішли б якісь кораблі, і щось могло б і не дійти. Дуже-дуже просто. Ну, тобто... Ну, так, логічно. Тобто, ми ж не забуваємо, що там ще Південна Корея, Японія там поруч, це всім, ну, як би логічно було б робити. Морем і Владивосток. Ну, по ідеї, да. Да, бо інші шляхи, там, кудись там на Мурманськ, чи там іти через весь світ навколо Африки. Там, ні, ну, це смішно. Ну, це просто смішно. Да. То їм треба було дійти до Владивостока, а там у них навколо, ну, просто купа ворогів. Угу. Добре, ну і, звичайно, не можу не спитати про ці дуже прикрі випадки, про, на жаль, враження, наскільки я розумію, поки що підтверджених двох наших хаймерсів. І, звичайно, найболючіше, хоча, а що менш болюче, навіть складно сказати, це враження наших двох пускових патріотів, де, на жаль, уже підтверджено загиблих 9 людей. Це, напевно, найгірше, що загинули люди. Що з цим? Це от якраз наслідок того, що у них дуже швидко приймаються рішення? Чи ми що, чи, ну, помиляємося? Чи скажімо так, питання? Про хаймерси я, оскільки маю прямий контакт, я не хочу коментувати, а от про... Петріоти. Про Петріоти скажу, що дві установки, які стоять поруч, це жесть. Ну, навіть два ЗІЛа в армії не можна ставити поруч. За таке дуже сильно б'ють по голові. Ну, тобто, да. А тут були поставлені, ну, доволі цільні. Ну, знов таки, багато хто, от мені навіть там журналісти дзвонили і сказали, як ми втратили дві установки Петріот. Ми втратили дві пускові. Да. Пускові – це вантажівка, на вантажівки стоять пускові контейнери, плюс якісь засоби зв'язку. Все. Ну, тобто, це відносно, це сама проста частина Петріота. Да, не радарник, ШМ-ка там. Да. Да. Не те саме. Ну, все одно ми втратили, ну, приблизно 10% від тих, що у нас є. Да. Тобто, у нас їх приблизно 20 штук, з великою ймовірністю дві було втрачено. Да, точно втрачено. Ну, ну там без варіантів, да, то, там фотографії про все свідчать. Ну, два «Іскандера» прилітили, ну, камон, друзі, давайте будемо реалістами. Один звичайний, один касет. Ні, ну, там на фотографії видно вибухну, тобто там можуть бути тільки сумніви, що це може бути С-300, а може Петріот. Ну, там вже й детонація, ну, понятно. Да, там детонація, ну, там нічого не залишилось однозначно. То, що там, і ракети втратили. Людей, я впевнений, що там не було. Ну, я на 99% впевнений, що людей там не було. Кажуть, що були, на жаль. Ну, там були втрати. В мене інформації немає. Ну, могли бути люди. Просто я працюю з
ППОшниками, не з цими, не з патріотами, і точно можу сказати, що біля радарів, що біля пускових установок. Ніхто не стоїть. Ніхто не стоїть, бо це прекрасно відомо, що це типу, потенціальна цільна людина. Її включили, виставили і тікають. Знов таки, з точки зору цінності, от Patriot, абревіатура Patriot – це Phased Array, радар, що там, For Rocket Transit, я якось так боюсь помилитися. Тобто вся система Patriot, вона побудована навколо саме цінної речі – це радар. Радар втрачено не було. Слава тобі, Господи. Да, і радари кліпають у нас, знову такі хибні позиції, кліпають макети в неймовірних кількостях. Росіяни вже багато разів звітували про знищення макетів, але на вибухи видно, що то дерев'яшка, вона в щепки розлітається, просто залізе так не може. Але зверни увагу, пам'ятаєш, от нас на початку березня, коли Patriot явно активно працював, реально кожен день наші повітряні сили повідомляли про знищення літаків. Останнім часом, ну я не знаю, може вони просто стали здалека більш запускати ці каби. Умовно кажучи, не долітати там не з 20 кілометрів, як вони вже себе охренили над Авдіївкою свого часу. Да? Ну, навіть я знаю випадки, коли вони з 10 кілометрів запускали прямо по прямій. Ну, на останніх, я б сказав, етапах Авдіївки. Ну, просто мені цікаво, значить, відповідно, зараз Patriot там не працює? Більш ніж впевнений, що проблема з ракетами. Прикладати проблему з бюджетом. З бюджетом. Да. Чому так? Тому що коли ми чуємо про збиття Су-34, ми, звісно, радіємо, але це для платників податків США це мінімум 3 мільйони доларів. Ну, тобто мінімум 2 ракети, які були випущені по цьому Су-34, а може й більше. Може й більше. Да. І більш ніж впевнений, що ризик того, що якась пускова буде знищена, про це було відомо. Ну, тому що... Це війна. Да, це війна, їх треба було... на ну, максимально близько до лінії фронту. Крім того, у росіян є не пікіруючі, як вони, плануючі бомби, а є плануючі бомби з мотором. ОПМК. Так. Да. І в них дальність 120 кілометрів. Це жесть. Да. І у нас теж є ну, ті самі молоти французькі, це аналог цього ОПМК прямий. І тоді, якщо ми кажемо, що в них збрасують 120 кілометрів, це означає, що вони входять тільки на 20 кілометрів в зону дії Патріота, якщо він буде стояти безпосередньо на фронті. В окопі у піхоти у нашої він буде стояти. Ну, тобто, іншими словами, якщо вони використовують ОПМК, вони заходять, ну, може, на якусь пару хвилин в зону дії Патріота, якщо він там десь в 10-15 кілометрах від лінії фронту стоїть. Тому дуже багато питань, чому зараз не збивають. Це може бути питання бюджету, це може бути питання ризику, які зараз не хочуть брати, ну, тобто відвели від лінії фронту. Можливо, питання якесь там технічне. Крім того, ворог використовує ці всі системи, Сумщину бомблять. Да. Харківщину бомблять, ну, по всій лінії фронту. Да, тобто, 10-кілометрову, там 20-кілометрову зону в хламіну просто. Там все розносять, ну, все абсолютно. Типу вирівнюють ландшафт просто, ну, це да. Правда, друзі. Так воно і є. Повертаючись до питання кабів, я так розумію, що от зараз це насправді для нас найбільш болюча історія. Нам фактично нема чим, ну, каб ти не зіб'єш, як ти зіб'єш авіаційну бомбу, ну, чим її збивати? Її можна збити. Чим? Якби у нас... були, ну, в американській армії, у них є спеціальні засоби, вони точно є, ну, наприклад, на кораблях. Такі от шестиствольний кулемет Вулкана зі спеціальним радарчиком, типу, він все, що летить на корабель, воно збиває. Все, що залізне. Якби у нас були такі системи, схожі системи, ну, хорошо, той самий гепард може збити теоретично. Може. Да. Теоретично може. Але питання стоїть в кількості їх, конечно, і в доступності їх безпосередньо на першій лінії фронту. Да. Тобто вони повинні стоять дуже, десь дуже близько. А, ну, я думаю, що це мало реально, ну, щоб вони стояли от прямо безпосередньо там в 5-10 кілометрах. Тому у нас єдина відповідь на це діло – це далекобійні ракети систем ППО і далекобійні ракети, касетні, які знищують літаки на аеродромах, дрони, які знищують, ну, тобто всі засоби, які можуть знищити носії на аеродромі. До речі, що-то мало ми бомбимо, мені здається, аеродроми. У нас же з'явились, слава Богу, дрони далекобійні, які дозволяють наносити удари. Чому ми не бомбимо масово, умовно, аеродроми? Ну, хоча, звісно, там ППО стоїть дуже серйозно, я впевнений, над Воронежем, там Морозовським, ну, де ця дрянь Су-34 стоїть, яка по 4 каба, між прочим, на собі несе кожен літачок. От, ну, я з цієї точки зору абсолютно погоджуюсь, тобто абсолютно впевнений, що на військових аеродромах є ППО ближнього радіусу дії. Ну, ті самі шилки, ті самі кулемети, там, та все, що завгодно. Ну, от, якщо ми бачимо цю роботу над НПЗ,
коли нафтопереробні заводи вибухають, ми там бачимо такі, ну, якийсь там кулемет стріляє. Да. Ну, це якийсь кулемет лупить, ну, важко сказати, який. ПК какой-то. Ну, якийсь ПК, да. Покемон какой-то там. Да, тобто, ну, щось саме просте. Тобто, це точно там не 12,7, тобто, не великий калібр. Тобто, вони всі системи ППО перекинули на аеродроми. І причому всьому, ну, куди там останній раз прилетів? Енгельс буквально. В Енгельс прилетіло, да, і, ну, ми ні відео, ні фотографії не бачили. Ми там, со слов ГУР, знаємо, що було. Що-то там було, да. Що-то там вражено було. Чи збили його, чи впав він ту на свою ціль, чи не впав, чорт його знає. А от на НПЗ вони чітко працюють. І тому моя точка зору, що зараз треба фокусуватися на таких об'єктах НПЗ, рушить російську економіку. Да. Тобто ми просто переведемо ці дрони вартістю там по 2-3 мільйони гривень на аеродроми, гарно захищені, краще знищить НПЗ. Але каби, це реально, це біч фронту, і не мені тобі це пояснювати, ти ж розумієш. Тільки системи ППО, тільки працювати з нашими союзниками, вибивати з них ці системи ППО, неймовірну кількість ракет і стріляти на будь-які цілі. Ми вже досягли доволі серйозного успіху А-50. А-50 – це просто говорить. А-50 не літають. Це дуже величезний плюс. Дві штуки знищено, дві штуки пошкоджено. Ну, один там в Таганрозі на цьому заводі, ніби другий. То, як стверджують. Ну, як стверджують. Ну, там вибух був, кажуть, в 500 метрах. Ну, там щось таке вибухнуло, що там якось його пошкодило. Я не берусь там доказувати. В Білорусі один був знищений дроном. Знищений, знов-таки, пошкоджений. Це ж він, ну, не був в Таганрозі, я так розумію. Але факт, ну, да, мабуть, може, він і був, його ремонтували. Але факт є, факт, не літають. І оця атака, яка була сьогодні на місто Київ, це була перша після 44 дні. Да, після знищення А-50. Угу. Всі інші атаки вони робили за допомогою А-50, тобто вони відслідковували, куди літають ракети, можливо, навіть керували цими ракетами. Звісно, керували, я думаю. Да. Зараз у них такого важеля немає, як А-50. Більш ніж впевнений, що з нашими союзниками договоримося про допомогу, отримаємо ці ракети і спрацюємо по носіям кабів. Да, це зараз, напевно, найнезрозуміліша історія. Ну, про дрони це, звісно, не зовсім з тобою треба говорити, але я так розумію, що, як говорять люди на фронті, тобто у росіян їх набагато більше, але поки що, слава Богу, у них просто нижча якість підготовки персоналу, і через те, що вони настільки швидко реагують, вони не трошки менш якісні ФІПІВІшки. Хоча, з іншого боку, я був в Херсоні, у Мерпєхов, каже, у них вже з'явилися ФІПІВІшки на оптоволоконному шнурі. Да, ну, понимаєш, це взагалі жесть. Ну, оптоволоконний шнур, знов-таки, не треба перебільшувати. По-перше, це тільки 10 кілометрів. Матузка, ну, саме довжина 10 кілометрів. Друга проблема, це коли в тебе є якісь на шляху дерева. Воно зачепиться. Воно зачепиться, обірветься. Ну, тобто, це тільки на відкритій місцевості. Ну, яскравий приклад, у нас є радянські птури, як вони, фагот. Да, фаготи. Да, фаготи, які теж на тому самому. Будь-яка перешкода, там, лінії електропередач, дерева, воно може не спрацювати. Як в армії шуткують, ти його можеш потім витягнути за цей шнурочок. Так само цю ФПВ-шку можеш назад, тільки вже за оптоволокно тягнути. Тому казати, що це якась убер-технологія, вандервафля, типу, ні, я б так не сказав. Да, всі бредять зараз цією ідеєю, там, як це в армії називають, у нас довода, типу, що типу, буде якась там, типу, штучний інтелект, який буде там доводить. Рой дронів там. Да, рой дронів. Автоматично вже було, зверни увагу. Вже відео навіть було, автоматично наведено. Тобто, пам'ятаєш, ФПВ-шка летить, починає працювати реп, вона все одно долітає в точку. Да, вона долітає, ну це знов-таки не вундервафля. Вона не вирішить всіх проблем. Да, тому, ну, це як трішечки покращить технологію, але це не буде якимсь там революційним кроком, якийсь там все змінить на фронті. Так воно не буде, на жаль. Ну, я вже багато всі ці аргументи наводив. Погода, РЕП, кількість операторів, кількість частот – це все дуже обмежено в FPV-технологіях. На жаль, іншого такого firepower, такої потужної зброї, як артилерія, як авіація, ну, людство ще не вигадало. Окей, давай тоді спробуємо перейти до великих стратегічних оцінок, наскільки там ти можеш це робити, я, наприклад, не візьмусь. Але чи можна говорити на даному етапі, що, в принципі, оцей великий наступ російський, який почався в перших числах жовтня, по великому рахунку, ну, головком сирський назвав 3 жовтня, я точно пам'ятаю, навіть дату. Окей, умовно, 3 жовтня. Сьогодні у нас вже, коли ми зараз з тобою спілкуємося, це вже коли у нас 21 березня. Ну, за всіма канонами військової науки, будь-який, навіть найбільший наступ іде 4-5 місяців. Потім неодмінна пауза. Чи можна говорити, що поступово російський наступ, ну, на певний час призупиняється? Ну, по-перше, ми бачимо, що лінія фронту стабілізувалася.
Ну, більш-менш, так. Да, у нас немає якогось там руху, на, там, ну, де він відбувається, це мова йде там, про десятки метрів, там, ну, да. Може про якісь сотню метрів максимум. Другий момент. Всі атаки, які роблять росіяни, вони робляться невеличкими групами, по 30-40 людей. Коли остання була велика операція, коли ми там відійшли з Авдіївки, тоді мова була про те, що з їхнього боку задіяно 80-100 тисяч людей на цій ділянці фронту. Сотні танків, сотні одиниць артилерії, ну приблизно 300. Десятки літаків там. Десятки літаків і так далі. На будь-якій ділянці фронту нема такої щільності бойових дій, які були на Авдіївці. І зараз оперативна пауза. Я думаю, що ця оперативна пауза, ну, буде ще, мабуть, місяця півтора-два. Тобто, що от прямо зараз вони не зможуть десь акумулювати такі сили і продовжити цей наступ. Бо Шайгу ж розказують, ми там дивізію готовим, дві армії готовим. Ну, понятно, що зараз весь рік буде, то хто ж скоріше стратегічні резерви підготує по великому рахунку. Питання саме про це. Хто перший проведе мобілізацію, хто навчить цих людей. Ну, тобто, якість навчання грає величезну роль. Мотивація, ну, тобто мораль, рівень духу цих бійців, які будуть, і озброєння. У росіян, як ми вже поговорили конкретно про артилерію, у них проблема з цим напрямком. І як зі снарядом, і з кількістю снарядів, і з якістю снарядів, з кількістю стволів. Якщо казати про танки, така сама історія. Ну, тобто танки, вони горять як спічки. Нові танки в такій кількості вони виробляти не можуть. Вони можуть тільки піднімати за зберігання, їх відновлювати, відправляти на фронт. Це мова йде про танки там Т-72, вже там і Т-62, і Т-55. Тобто вже в той бік вони пішли. Тому, да, вони можуть мобілізувати людей. Навчить, ну їм треба зараз, ну, тисяч, мабуть, 200 мінімум мобілізувати. Для того, щоб через навчальні центри в Росії їх пропустити, ну, самі сміливі оцінки, там 60-70 тисяч зараз вони можуть навчати. Угу. Навчання, якщо так спресувати, дуже прискорить, це там пару місяців. Ну, тобто, грубо кажучи, через 4 місяці ми можемо побачити, ну, плюс там 150-200 тисяч людей, які прийдуть до росіян. І це буде просто піхота великої кількості. Ті самі місні штурми, тобто те, що ми раніше бачили. З нашого боку. Закон про мобілізацію похоронений в Раді. Ну, ще не похоронений. 4 тисячі правок. Ну, кажуть, що на наступному тижні, я сьогодні Чернєва чув, що, значить, вже закінчимо розгляд всіх. Прості правок. Господі, 600 правок вони розглянули. Ну, треба якось прискорюватися, хлопці. Бо вже, я вибачаюсь, вже в квітні ми цей закон підписаний, мабуть, вже не побачимо. Ну, тому так, реалістичний термін – це травень. Початок масової мобілізації, ну, масової, я кажу, там, ну, мої оцінки, я мене багато разів питаю, я кажу, що, ну, нам треба десь призвати десь до 100 тисяч людей. Це протягом декількох місяців, ну, тобто, це не водночас 100 тисяч будуть призвані. Сподіваюсь, що цей закон про мобілізацію, він вирішить всі проблеми, дасть всі важелі ТЦК, там, відповідальність буде від ТЦК, і всі важелі для того, щоб досягнути цілей про мобілізацію. Закон я вже заморився, чесно кажучи, читати, переглядати, там купа цих популістичних ідіотських правок, ну, я думаю, що ми це пройдемо через цей етап. Далі стоїть питання якості підготовки. У нас є люди, яких підготовлюють наші союзники, там дуже різниця від країни, від напрямку. Вони готують їх, ну, там, скажімо, англійці готують дуже гарно там для дій. Спецпідрозділів. Да, спецпідрозділів, да, коли йде бої там штурмовиків. Такі кульмі, тігри, там пух-пух. Да, оце все діло. Да. Не будемо всіх секрети розказувати. Да. Вони дуже гарно це роблять. Деякі, і саме головне, вони готують посуд для своєї концепції війни. Там, з перевагою в повітрі, ну, для використання бомбардувальників і так далі. Далі. У нас цього всього немає. Вони приходять на фронт, кажуть, ну що, хлопці, побилися по групам повзводно, і от сьогодні цей взвод воює. Типу. А ми готувалися воювати в форматі там, батальйонно-тактична група. Там, типу, 500 чоловік іде в атаку. Ні, ну, у нас такого не відбувається. Прилітає 10 кабов, і на цьому батальйонно-тактична група закінчується. Да, да, типу, касетами закидали, і до побачення. Ну, тобто, тільки невеличкими групами можна воювати. Якість підготовки. У нас вона хромає, ну, на три ноги. З цим треба щось робити. Робити прямо зараз. Це питання, я думаю, до воєнкома Сирського, ну, тобто, щоб він, до головкома, я вибачаюсь, господі, заговорився як. От, до головкома Сирського, типу, ну, щоб збільшувати, підвищувати це питання. Чому воно так було затягнуто, і ще за часів Залужного це питання не було вирішено? Ну, для мене
не знаю чому. У мене питання навчальні центри, оце, напевно, найболючіше питання. У нас, понімаєш, я на все ж дивлюся з точки зору артилерії. В піхоті, от людина прийшла, вона прийшла через своїм ВУЗ-100, військово-облікова спеціальна 100, вона її після цього вчать ще військової частині. Якщо вона прийшла з цим ВУЗ-100 в артилерію, її однозначно вчать в артилерію. Ну, там фахове навчання, там він там номер обслуги, як там взаємодія в підрозділі і так далі. Однозначно будуть вчити. Але піхота, ну, там багато питань до якості навчання. Це м'яко сказати. Ні, там дуже від навчального центру, давайте скажемо відверто, залежить. Є дуже класні навчальні центри, де прям все чотенько. Є, у мене свіжий приклад, не буду прізвище називати, з місяця навчання людина майже 3 тижні носила піддони. А потім влаштувала скандал на тему, ми хоч стріляти будемо, і за 2 дні ми вивели, вони там постріляли, типу, ми сказали, все, вистрілили, все в норму, все, пішли на... От так. Ну, а потім людина просто пішла в нормальну бригаду, де її всьому зараз і вчать, власне кажучи, і реально вчать, да. Вже без жартів вчать. І я от чесно не можу зрозуміти, чому ми не можемо це змінити, в чому проблема. От я, ти як людина, яка вже 10 років займається армією, тобто, ну йо-моє, навчальний центр, я розумію, що у нас туди дуже часто відправляють офіцерів за зальоти, типу, ти якусь фігню зробив, пішов нахрен навчальний центр, я розумію, ну така, а чому ми це не вкладаємося, я не можу зрозуміти, враховуючи, як головком Сирський казав, що ми цінуємо життя солдата, супер, так воно ж починається з навчання. Логічно. Ну от я був в деяких навчальних центрах, і вони такі, ну, доволі гнітучі. Гнітучі, ну, да, от чому? Я не можу зрозуміти. От в чому проблема, от з твоєї точки зору, в чому трабл? Ну, хорошо, я був на навчаннях артилеристів. Так. Да. Вони, ну, тоді, це було в 2014 році, відбувалося в Гончаровську. Гончаровськ в артилерії називають Гондурас. Та я знаю. По понятним причинам. Тому що ти приїжджаєш, дорог нема, все розбите, ти живеш, ладно. Я тобі другий приклад розкажу. Є один хороший підрозділ, який тільки що вивели з АТО, ну ротація у них там. Вони вивели за там. АТО, ти маєш на увазі зараз? Ох, я вибачаюся за АТО. Це заговорився. Та я бачиш, кажу, видиш, ти десь цим займаєшся. АТО, вивели з фронту, і їх завезли в навчальний центр. От чому навчальний центр? Це зараз ти маєш на увазі? Так, це зараз. Чому вони називаються Гондурасом? Тобто там вони жили в будинку. Вони були, ну, понятно, вони ховались, там розпорошені по кучі там хат, десь там в підвалах, десь в хатах там сидять. Ну, але вони жили в будинках. Їх зараз на вулиці Весна, дощі, це мряка, все діла. Ням-ням. Їх поселили в намети. Хто жив в армійському наметі, уявляє собі, що це яка це кака. Електроенергії нема. Води нема. Ну, нічого нема, так. Нічого нема. Під ногами човгає. Да. Перше, що треба зробити, викопати туалет. Ну, типа, французького типу. Це не такий, що там з автоподтирачкою. Ну, тобто там нічого нема. Ага. І людина каже, що каже, в мене відчуття, що я з 5-зірочного готеля переїхав жити в Канаву. Ну, от так от. Ну, тобто, чому за ці роки в навчальних центрах не взяти, не поставити стовпчики, не привезти електроенергію, не зробити розєточку? Ну, типу, там, щоб підключати все, що треба підключити. Вони це сидять... півбіди. А от коли приходять новобранці, от чому ми не вкладаємося в навчальні центри? Я от... так це для, ну, мене головне питання. Це те саме питання. Ну, куди приїде той новобранець? Він приїде в цю канаву. Це буде перше розуміння, то, що на фронті відбувається. Він приїжджає, йому кажуть, от твоя задача номер один, ти заїхав в цей намет. Копай. І не... копай, отут став своє ліжко, а ліжко це таке, ну, як в больничках, оця розкладушка, типу, і тобі на ній перше, що зробити, ну, піди там гілочки позрізай, щоб тобі м'якенько спать було, типу, підлежиш під голову, будеш спати, бо, ну, нема нічого. Ну, це от класика, типу, наша. Чого в це діло не вкладають? Ну, для мене загадка. Ну, в армії ж, ну, є гроші. Ну, не можна сказати, що вони там прямо кури не клюють, але, ну, є, можна було це питання вирішити. Питання мотивації, питання там, я не знаю, відслідковувати. Причому, на жаль, от якщо взяти і відправити туди перевірку, ну, які то приїде якийсь все генерал. Буде, звісно. Да, приїде генерал, він знайде якийсь недолік, скаже, у вас отут там в кроваті не пофарбований зелений колір, там, типу, а так все отлично. Там. От, ну, тобто, ну, це ж були, плавали. Ну, тобто, треба, ну, мабуть, на самому високому рівні вирішувати це питання. Інших ідей в мене немає. От просто, знаєш, напевно, найголовніше питання, яке я знову тобі здам, ти розумієш, ну, тобто, це вся історія, це той самий довбаний совок, який не йде. І от мені просто цікаво, в чому з твоєї точки зору проблема? В кадрах? В кому? В чому? В фінансуванні? В відсутності волі? Кого волі? Що? Ну, я просто не розумію. Бо з одного боку кажуть, от клас, нарешті у нас там трошки менше української паперової армії стає, там журнал обліку журналів не треба вести, ніфіга собі, і армія не розвалилась.
прикиньте. А з іншого боку, ти бачиш, вибач, ну, я не буду про це казати, але відбувається, коротше, в чому проблема? От опять же, от з твоєї точки зору. Я думаю, що проблема номер один все ж таки кадри. Нестача кадрів, мотивованих кадрів. От кажуть, чому у нас в армії є такі, ну там, добові стаєросові офіцери з Радянського Союзу? Бо інших немає. От в чому проблема. От другий момент у нас в армії, ну от яскравий приклад Залужний. Так. Приведемо такий простий приклад. У нас генерал, ну там, по стану здоров'я звільнився з армії. Це скоріше форма, як його... Ну, не будемо це обсуждати, я більше про це інше хотів сказати. От, чому в нашій армії цьому генералу не знайшли якусь позицію? Тобто людина з досвідом 20 плюс років, головком, який воював два самих важких роки. А відповідь проста, бо в нашій армії дуже погано сприймають пониження. Тобто якщо людина щось зробила не так, ну там командував людина, ну я не знаю, хай батальйоном піхотним. От щось у нього там сталося, якийсь інцидент, то кажуть, ну ладно, все, ти не будеш командувати батальйоном, тепер ти будеш якимсь там начвіщ, там, скажімо, бригади. Да, ти вже людьми не командуєш, ти командуєш там валінками, типу, там рахуєш там щось там, але він не буде понижений. Він переїде на таку саму позицію. Він там може там якийсь рік там побуде і повернеться на свою позицію. Тому що в нашій армії людина, яку понизили в должності, це людина, ну, на ньому ставиться хрест. Це сприймається, як, я не знаю, стигма. Тобто так не можна робити ніколи, ні з ким і ні при яких умовах. Ну, тому краще звільнитися з армії, типу, ніж піти на пониження звання. А це, ну, з моєї точки зору, це неправильно. Тобто, якщо людина налажала, ну, давайте там зробимо, там, я не знаю, із полковника, підполковником, чи там майором. Він там покаже, що все добре, і опять зроблять там. Ну, звання ж ти ж не можеш забрати, ти можеш чи як розжалувати. Ну, розжалувати можна і розжалувати. Можна і звання, і должність, все можна понизити. Ну, просто момент в тому, що якщо в нашій цій армії робиться, це вже все, на людині ставиться хрест. І це совєтська система. Це чисто совєтська система, чисто радянський підхід. Другий момент – мотивація. Да? Тобто от, людина, яка... по суті, це іншими словами, нестача кадрів. Будь-який офіцер з будь-якою освітою, там, паперовою, піджаки, вони в страшному дефіциті в нашій армії. Це знову-таки питання демобілізації, це питання до, там, фінансової мотивації, там, якісь інші мотивації. Ну, тобто, як цих людей залучити в армію, щоб в армії були молоді, ініціативні і розумні. Ой, да. І знову ж таки виходить, що Росія. І от, до речі, якщо порівнювати, скажімо, ми ж теж окей, щоб не казати, що все погано, ми ж теж змінюємося, у нас теж є позитивні моменти і досить непогані. От якщо порівняти нас з ворогом, хто швидше адаптується? От якщо порівняти з тим, от якщо за точку відліку ставити, ну окей, хай буде 24 лютого. Я думаю, що ми. Ми швидше адаптуємося, ми швидше змінюємося. У нас просто ми звикли до цього, знаєш, якоїсь махновщини. Да. У нас дуже багато в нашій крові, типу, там, ми завжди в опозиції знаходимося. Будь-яка влада приходить, ми кажемо, це влада не така. Злочинна панда. Злочинна панда, да. Коли у нас вже нарешті не буде корупціонерів у владі, ну і так далі. Понеслась, да. І понеслась. У нас в крові якась недовіра до... Ну, це не в крові, це якась психологічна штука. Це колоніальна історія, друже, коли влада сприймається як пригноблювач завжди. Бо це іноземці, вони погані. Це ж не наші, 100%. Да. Вони прийшли нами керувати. Так. Та, Зеленський єврей, там Порошенко єврей, всі не такі. Все, ну, да, так от. І, кстати, ви пам'ятаєте, да, що оце всіх українців приб'ють, і сюди приїдуть жити євреї. Да. Весь Ізраїль переїде. Кнесет Ізраїля прийняв рішення. Це саме смішний фейк. Я закипаю кожен раз, коли там Кнесет Ізраїля прийняв рішення щось виділити 5 мільярдів доларів там щось на скупку землі в Україні. Я кажу, ну як Кнесет Ізраїля мав прийняти? Ну, у них бюджет 3 мільярда. Там, це не про... Ну так. Так от, у нас в крові оця постійна гибкость прийняття рішень. У нас дуже часто забивають на якісь там прикази там командування. Там, нам сказали так зробити, ми цей приказ взяли, жили сюди під папірець, а робимо так, тому що вважаємо це за потрібне. Це дуже часто в нашій армії. Іноді це ок, іноді не дуже, звісно. Іноді ок, іноді не дуже, так. Да. От коли мова йде про впровадження чогось нового, це дуже гарно працює.
коли щось виштовхнуть нове на фронт, ти прийдеш до якогось офіцера і скажеш, у мене тут є якийсь там, я не знаю, там комп'ютер, який робить там швидше розрахунки там артилерії. Давай, надо два, прямо зараз. Понимаєш? Ну, то ти дуже добре показав, як саме це говорить. Давай. Я очі на чарта буду. Давай. Так воно так і відбувається. Ти бачиш, ну там це окрема історія, да, щоб зробити так, щоб вони не нагрібали це діло. Ну, ну, але це вже звініть. Да, це вже звініть. І тому у нас от щось нове впровадить на фронті, це дуже просто і дуже класно робиться. У росіян, от у них аналога крапиви немає. Я не хочу там сказати. Але вони їх роблять, друже. Вони зараз це намагаються це робити, аналог крапиви. Ще як намагаються? От є момент, що масового впровадження немає. При тих ресурсах, при той кількості людей, які у них є, при той кількості грошей, яких не є, вони могли так от кожному артилерісту насувати цей планшет, і воно б у них працювало. Але ж все одно, бач, реакція у них пришвидшується, на жаль, все одно. Так, да, вони теж адаптуються, ну я просто говорю, в порівнянні з ними. Я вважаю, що ми робимо набагато швидше. Та сама крапива. Всі інші софт, які є в армії, він постійно йде розвиток. Ну, тобто, ну, ладно, я там сижу в цих чатах, крапиви, там щось, ми там хочемо такий-то функціонал, там, це постійний процес. Mm-hmm. Тобто, там реагують розробники на це все діло, ну, там, якісь нові фічі викатуються. Я більш ніж впевнений, що Росії близько такого немає. Ну, бо розвідники наші ніколи не захоплювали нічого і близько схожого на те, що є у нас. Ну і супер, добре. Тоді, я так розумію, що наш прогноз на цей рік, що, по суті, головне завдання України, це опираючись, нарешті почали мирити ці укріплення, і опираючись на них, витримати ще один, я думаю, скоріше все, російський наступ, який, я думаю, буде обов'язково в цьому році в якійсь формі, і накопичувати ресурси, резерви для того, щоб дати відповідь вже в наступному році, я правильно розумію? Ну, у нас, якщо дивитися глобально на ситуацію, у нас ми дуже сильно залежимо. Від західної допомоги. На 100% залежимо від західної допомоги. Ну, от, і я думаю, що до виборів президента США до листопада місяця, на жаль, ситуація ніяк не вирівнюється, тому що ми не зможемо отримати велику кількість боєприпасів для «Хаймарс» далекобійних, ми не зможемо отримати велику кількість атак «Емс». Іншої далекобійної зброї. Да, у нас є там свої якісь ракети з дальністю на 700 кілометрів. Да, у нас є якісь там, ну, виробництво наше, наша економіка не здатна потягнути виробництво масово такої зброї. Ну, ми просто невеличка аграрна страна, на жаль. Тому задача протриматись до виборів США, коли буде вирішено питання з американською допомогою нам. І коли Європа підтягне свій воєнпром для того, щоб видавати нам вже мільйони снарядів 155-го калібру. Дайте Бог. Ну, і там нам пан Камишин вчора, закінчуючи наш ефір, Мінстратехпроб, якщо що. Правда, звісно, як стане в інтерв'ю українські медіа, ну, да менше з тим, Вашингтон-Пост заявив, що Україна вже почала виробляти якісь ракети дальністю понад 400 кілометрів, приступила до виробництва ніби до своїх ЗРК по типу «Назамс», і нібито ми маємо вже в другому півріччі розпочати своє власне виробництво 155-го калібра. Я нічого не можу додати до цього. Це слова пана Камишина. Міністр цілий, міністр стратегічної промисловості. Я додам до цього, що про ракету дальністю 700 кілометрів говорив Сергій Баранов. Це начальник головного управління ракетних військ артилерії Генерального штабу ще приблизно, ну, мабуть, ще літом. Я отак от крупно перехрещуюсь за те, щоб так було. Все, що я можу сказати з цього приводу. Дайте Бог нашому теляті вовка з'їсти. Павло Нарожний, голова благодійного фонду «Реактивна пошта». Не забудьте задонатити обов'язково туди, бо це гроші, які прямо туди, куди треба, як завжди. Дякую тобі дуже. Побачимось, почуємось.